Співвідношення глобальних запасів продовольства та попиту на нього цього року впаде до 55%. Такі дані Міністерства сільського господарства США його аналітики вважають, що виробництво зернових зменшиться на 5 мільйонів тонн, кукурудзи на 4,5, олійних культур майже на 3 мільйони тонн. У світової продовольчої спілки прогнози також не оптимістичні. Сільськогосподарська продукція стає дефіцитом. Вона дорожчає через те, що змінюється клімат, і врожаї менші заочікувані. Ми побоюємося, що це може спричинити збільшення кількості голодуючих у світі вже цього року. Торік, за даними ФАО, їжа подорожчала на 24%. Цього року основні продукти харчування додадуть у ціні ще мінімум 11%, Вважають експерти. Проте застерігають людей не панікувати і радять просто звернути увагу на розвиток аграрного сектору. У нас достатньо запасів, які становлять чверть від річного виробництва основних сільськогосподарських культур. Тому говорити про глобальну продовольчу кризу зарано однак виключати її також не можна. Ризики несуть несприятливі погодні умови в основних країнах експортерах сільськогосподарської продукції Аргентині, Бразилії, Австралії та Індії, а також подорожчання ціни нафти.